Партнер показу – приватне акціонерне товариство «Рівненська фабрика нетканих матеріалів». Вітаю, ми у ритмі спорту. Дебют гайдучика та розгром чорноморця, всеукраїнські легкоатлетичні змагання у Рівному та підсумки сезону для жіночої баскетбольної команди «Рівне». Про ці та інші спортивні події тижня уже за мить. Готові? Ну то розпочинаємо! Дебют мрії, рекорд за кількістю зіграних матчів та гра в одні ворота, і це все в одному матчі. Рівненський Верес разом із одеським чорноморцем дійсно відіграли центральну гру туру. Одесити їхали захищати перше місце, а Верес виходив на гру із бажанням захопити лідерство. Перипетії матчу у матеріалі далі. Віталій Дахновський центральний матч туру пропускав через перебір жовтих карток, а Михайло Шестаков лише напередодні відновився від травми. Відтак Михайло Сергійчук вийшов на правому фланзі, а місце центрального нападника зайняв Микола Гайдучик, який вперше вийшов у старті. Дебют вдався. Микола спершу віддав гольову передачу, після якої забив Роберт Гегедош. А наприкінці першого тайму заробив для рівнян пенальті і вилучення для одеситів. 11-метровий реалізував Михайло Сергійчук. У другому таймі рівняни забили ще двічі, дубль оформив Роберт Гегедош і дебютний гол за народну команду забив Микола Гайдучик. У підсумку 4-0. Впевнена перемога Вереса. Ми довірили місце Миколі Гайдучику. Ну, по-перше, він заслужив це. Роботу свою на тренуванні, щоб іграти сьогодні в стартовому складі. Він дуже добре працює, відноситься до тренувального процесу. Чудово сьогодні гра, просто чудово. Почали агресивно грати, почали створювати моменти, забили швидкий гол, контролювали гру. Да? Тут і Чорноморець, хороший суперник, теж, можна сказати, нам нелегко було середина першого тайму. І, ну, звичайно, це пенальті і вилучення таке вже поставило, можна сказати, я зрозумів, що ми сьогодні не маємо права відпустити цю ігру. Ключовим моментом матчу головний тренер Чорноморця називає пенальті та вилучення, за його словами, до гри, яку запропонував Верес, були готові. Пропустили вже другий тур підряд на початку матчу. Звісно, що після цього важко грати у свою гру, адже треба відігратись. Плюс ще в кінці тайму ще пенальті, воно нас трохи підломило. Але це не виправдання, ми маємо з одної хвилини грати. Але найголовніший фактор – це те, що ми програли боротьбу. Знаковим цей поєдинок став не лише для Миколи Гайдучика, а й для півзахисника Вереса Валерія Кучерова. Футболіст у футболці Вереса відіграв сотий матч за 3,5 роки. Просто мені тут подобається. Верес – хороша команда, тут хороший колектив, великі амбіції, саме тому я тут. Знали, що буде важка гра, що граємо з лідером, знали, що буде багато боротьби. Добре, що все вийшло як є. Завдяки перемозі Верес одноосібно очолює турнірну таблицю першої ліги. Також у народної команди ще два матчі у запасі. Наступну ж гру рівняни проведуть на виїзді проти Кременя із Полтавської області. За підсумками матчу кращим гравцем туру визнали Миколу Гайдучика. Нападник разом із партнером Робертом Гегедошем також потрапили у символічну збірну. Юрій Вірт визнаний кращим тренером туру. Також третій гол поспіль забив Михайло Сергійчук. А Богдан Когут не пропускає уже 467 хвилин. Переможна серія Вереса триває із 15 листопада і нараховує уже 7 матчів. За ці поєдинки команда забила 15 голів та лише один пропустила. Напередодні гри із чорноморцем рівняни мінімально обіграли на виїзді Івано-Франківське Прикарпаття. Єдиний гол у матчі забив із штрафного Михайло Сергійчук. «30 років тренував, на 30-му залетів один, слава Богу. Саме головне, що потрібний час. Цього решта не має значення. Не боялися, що Вірт в роздягальні може напихати за те, що от не подає та б'є? Хіба перший раз напхають. Стабільність – признак мастерства. Пхають, значить, буває деколи є, за що деколи немає. Наразі Верес має 38 залікових пунктів і на один бал випереджає Чорноморець, маючи при тому ще дві гри в запасі. Третє місце у металіста 19-25. Покращити власні показники рівняни зможуть уже 5 квітня у виїзному матчі проти ФК «Кремінь» із Полтавщини. Майбутній суперник Вереса за 4 найближчі матчі має 3 поразки і 1 нічию. Загалом за 18 поєдинків у команди 5 перемог при 9 поразках. Також у першому колі Верес у Млинові обіграв Кремінь з рахунком 2-1.
вперше у Рівному відбулися легкоатлетичні змагання із кросу. Приїхали 262 спортсмени із 23 областей. Бігли дистанції від 1 до 8 кілометрів. Востаннє щось подібне Рівненщина організовувала та приймала майже 30 років тому. Якими були змагання, дивіться у нашому матеріалі. Легкоатлетка із Костопільського спортивного ліцею Юлія Костів розминається перед забігом. Попереду дистанція 2 кілометри. Важко було на тренуваннях, але старалась. Хочу спробувати. Це перше, я біжу 2 кілометри. Думаю, вийде, все вийде. Через усю Україну на командний всеукраїнський чемпіонат із легкоатлетичного кросу приїхали спортсмени із Луганської області. Перед початком усі зосереджені, чекають на власний старт. Сьогодні я біжу 4000 метрів. Буду боротися до останнього за перше місце, а далі як подивимось по трасі. Тренуватися добре. Ну, ми ж не прямо там живемо, ми далі від цих всіх бойових дій. Так що нам там дуже зручно. Востаннє всеукраїнські легкоатлетичні змагання у Рівному проводили ще у 1992 році. За майже 30 років по тому 262 спортсмени із 23 областей знову вийшли на старт. Одне коло, 1 кілометр. Підібрали трасу так, що на шляху спортсменів гірка, болото та пісок. Софія Гордійчук першою долає кілометрову відстань. Найскладніше було на тому повороті. Там пісок м'який і було дуже важко, тому що я не могла нормально розбігтися. Я з самого початку вибігла. Мені тренер сказав, щоб я вибігала перша, тому що так як дуже було багато народу, щоб мене не затовкало і я не обігла останній, не обганяла всіх. Кілька миттєвостей не вистачило представнику Рівненської області Анатолію Іванову. Дистанцію на 2 кілометри спортсмен подолав із другим результатом. Було це дуже важко. Обганяв. Чоловік 5 обганяв. І фінішував другий. Змагалися юнаки та дівчата від 16 до 23 років. Найкоротша дистанція – 1 кілометр, найдовша – 8. Всеукраїнські змагання із легкоатлетичного кросу на Рівненщині пройшли вперше. Від нашої області брало участь 23 спортсмени. Перший раз завжди тяжковато, але я вам скажу, що ці змагання повинні бути, так як у нас передбачається, що закінчиться стадіон, який буде мати третю категорію, який повинен буде приймати чемпіонати. Того ми стараємося обкатувати суддівський колектив, щоб набивати руку, щоб проводили гарно ці змагання. У підсумку спортсмени із Хмельницької області зайняли перше командне місце. Господарі змагань, легкоатлети із Рівненської області стали другими, а трійку кращих замкнули представники міста Києва. Підіб'ємо підсумки всеукраїнських змагань сьогодні із нашим спортивним гостем Олегом Машанінковим, президентом Федерації легкої атлетики Рівненської області. Дочекайтеся, буде цікаво. Жіноча команда баскетбольного клубу «Рівне» завершила сезон у Суперлізі. Посівши 5-те місце з 8 команд за підсумками регулярного чемпіонату, нездоланним для них став перший раунд плей-офф. В серії до 2 перемог рівнянки поступилися столичному «Динамо НПУ» з рахунком 1-2. Про підсумки сезону для наших баскетболісток далі у матеріалі. Сезон у Суперлізі БК «Рівне» розпочали з 11 поразок поспіль. Більшість цих ігор команда з різних причин провела на виїзді. В наступних 20 матчах, з яких 3 гри плей-офф, рівнянки здобули 13 перемог. Такий результат дозволив команді посісти 5-те місце турнірної таблиці в регулярному чемпіонаті, вийти в плей-офф і в 3 матчах боротися за вихід до півфіналу зі столичним «Динамо НПУ». Пробитися до четвірки та спробувати відстояти щонайменше бронзові медалі Суперліги не вдалося. За змістом, за результатом дуже задоволений, як наші дівчата зіграли. Якщо б мені хтось сказав, що ми будемо п'яті в регулярці і дамо надзвичайно бій команді з Києва «Динамо», я, чесно кажучи, може би, навіть не повірив би. А так, хочу подякувати команді, персонально кожному гравцю, тренерському складу і взагалі всій команді, яка працювала в цьому сезону, пишаюся
займаюся нашими дівчатами. За рейтингом ефективності найкращою бекарівне стала Тетяна Гаврильчик. Вона брала участь у всіх без виключення іграх. Її показники в середньому за матч – це 30 хвилин на майданчику, 10,3 підбори та 11,9 очок. В 13 іграх Тетяна Гаврильчик робила дабл-дабл, набираючи більше 10 очок та підборів за матч. Це другий показник за кількістю з-поміж усіх баскетболісток Суперліги. Це мене не зупиняє, це дає сили рухатися далі. Це як перша сходинка до великих вершин. Ось, я вважаю, що треба навпаки далі прикладати все більше і більше зусиль, рости ще більше, ні в якому разі не зупинятися. І я не думаю, що я зараз якийсь там суперлідер чи хороший гравець. Я йду до своєї мрії. Загалом в 31-му проведеному поєдинку в формі бекарівни на майданчик виходили 17 баскетболісток. Наймолодший з них Софії Кіріченко на момент дебюту було лише 14 років. Досвідчені Вікторія Шматова та Людмила Спиридонова підтвердили статус лідерів команди, знаходячись за різними статистичними показниками і серед рекордсменок Суперліги. Крім того, лідерка бекарівни Вікторія Шматова стала першою гравчиною в історії клубу, яка зіграла в офіційному матчі за національну збірну України. Якщо для головної команди сезон у Суперлізі завершено, то для більшості гравчинь, особливо молодих, головні матчі та старти ще попереду. Окрім чотирьох гравців, весь інший склад команди грає за дубль команди бекарівни Оздешор. У них зараз плей-офф восьми і за 10 днів, наскільки я розумію, почнуться ігри плей-оффу, їм треба готуватися. Окрім цього, 15-16 квітня фінал чемпіонату України по 2005 році, де дівчата наші баскетбольного клубу Рівне будуть захищати титул чемпіонів України. Тому ще рано говорити, треба закінчити повністю сезон, і всім нашим молодим гравцям треба готуватися до літа, до початку зборів юнацької, кадетської та молодіжних збірних, в яких вони всі будуть приймати участь, і, надіюсь, всі вони потраплять в основний склад своїх національних збірних. Молодіжна жіноча команда «Бекарівни» протягом сезону дуже рідко могла розраховувати на підсилення з основного складу. Незважаючи на це, юні рівнянки посіли четверте місце в своїй групі і пробилися до плей-офф, де зможуть покращити своє турнірне становище та поборотися за медалі. Участь в цих матчах мають право брати усі баскетболістки першої команди, окрім Шматової, Спиридонової, Гаврильчик та Кіби. Ну і як анонсували, у нас сьогодні в гостях Олег Машанінков. Це голова Федерації легкої атлетики у Рівненській області, а також заслужений тренер України. Вітаю вас, пане Олеже. Добрий день. Не так давно Рівне прийняло всеукраїнські змагання з легкоатлетичного кросу. 262 спортсмени з 23 областей. Але от для Рівного це велика подія, великий масштаб. Чому взагалі довірили проводити такі змагання Рівному? Чим ми заслужили, не маючи майже ніякої інфраструктури для цього? Ну, враховуючи те, що у нас на сьогоднішній день наша основна база на реконструкції – це стадіон «Авангард», ми поставили себе за саму ціль – популяризація виду спорту повинна не тільки бути на стадіоні. Є у нас допоміжні клуби, які проводять пробіги, але хотілося такий масштаб, щоб офіційні змагання, які зазвучали б в місті Рівне, щоб люди побачили, що таке місто Рівне. Тому що більшості людей, які приїхали, їм дуже сподобалося. Вони були в захваті від того, що у нас таке охайне, чисте, гарне місто. І вони з задоволенням казали, що ще і ще можуть приїжджати, коли проводились такі заходи. І популяризація починається не тільки зі стадіону. Ми довго так міркували собі, як це зробити. І знайшли вихід. Кросовий біг, коротенькі змагання, які раніше проводились в Цюрюпінське, це по Піщаніку. На сьогоднішній день ми так поставили за самоціль пробитися і досягнути, щоб ці змагання провелись в Рівно. У нас була вже підготовлена попередня траса, яка два роки назад ми провели останній раз перед карантином. Осінню чемпіонат міста Рівне з легкоатлетичного кросу. Ми її готували грейдером, косили. І єдине, що ми за цей рік зробили, це пройшло її підтримувати в належному стані. І перед самими змаганнями прийшлося завести там пару машин піску, щоб її підлаштувати, де підчистити, де підкопати. І
Фактично підготовка траси зайняла нас 2 тижні. Такого подібного досвіду Рівне не мало в організації всеукраїнського змагання. Давно. З легкоатлетичного. Ми всеукраїнські змагання проводили юнацькі, дуже потужні змагання. Теж непогані на старому стадіоні це відбувалося. Це було Кубок Рівне. Це в пам'яті заслуженого тренера Чолоєцького. І ми приймали більше 300 учасників. А це ми вже після такої перерви, це вже офіційний чемпіонат. Останній чемпіонат при моїй пам'яті був у 92-му році, чемпіонат України серед юніорів на нашому стадіоні. Теж подобалось всім приїжджим. А таких змагань ще не було. Хочеться, щоб місто звучало, щоб його бачили, щоб залучало чим більше людей до цього міста приїжджало, щоб вони бачили, як живе, розвивається місто. Чи важко було це все організувати, запросити спортсменів, чи охоче вони сюди їхали? От як оця трішки закулісся організації? Саме закулісся в місті, я стикнувся з деякими питаннями такими, що дійсно в місті є питання не тільки там певної інфраструктури, скажімо так, що треба розмістити учасників. У нас готельний бізнес трошки хромає. Тому що розмістити 300 учасників по ціні, скажімо, середній такі до 250 гривень, це ну, є проблемою на сьогоднішній день. Тому що ми розміщали на сьогоднішній день, дякуючи готельному комплексу «Айвенго», там розмістили декілька команд. Готелі «Мир», готель «Турист» долучився, Національний університет водного господарства взявся розмістити в гуртожитках учасників. Також Київський університет права, у них є невеличкий готель, ми там теж розмістили людей. І готельний комплекс, мабуть, це готель «Фулл Хаус». Чи дорого це організувати такі змагання? На сьогоднішній день ми вже прикинули менеджмент, ті учасники, які заїжджали, які проплачували якісь кошти, і Федерація України проплатила розміщення, харчування суддів. То, скажімо так, орієнтовно 700-800 тисяч люди завезли тільки за одні сутки в місто Рівне. Тобто більше коштів, собою віддали в місто, так, в бізнес міста? Так. Тобто ми кожен рік отримуємо субвенційні кошти на розвиток легкої атлетики, вже частину коштів ми повернули в бюджет. Тобто, чим більше таких заходів, скажімо, чемпіонат України приносить бюджету міста 7-8 мільйонів. Це, думаю, дуже потужно, тому що ці кошти не будуть лишні, особливо в наш час, коли треба платити і пенсії, і зарплати. Друге місце зайняла Рівненська область. Серед 23 областей, які взяли участь в легкоатлетичному кросі. Це те, на що очікували? Це чи, можливо, десь пригнули вище голови? Ну, враховуючи те, що у нас проводились тестування, всі заходи безпеки проходили всі учасники тестування на COVID-19, у нас виявили позитивні проби. І, на жаль, люди, які не дійшли до старту, вони не були допущені до старту, так як виявлено був COVID. І, ну, того друге місце. Я думаю, що ми були все нормально. Тобто багато людей з Рівненської області, які через COVID не змогли? Так, так. Тобто ми претендували цілком на перше місце? Ага, як це вдається робити, якщо от немає зовсім ніякої інфраструктури? Ну, тобто, по суті, тренуватися немає де. Раніше на цих руїнах «Авангарду» тренувалася, зараз і цього немає. Як взагалі тренуються спортсмени? Я вам скажу, це треба віддати належне нашим тренерам, які в цих умовах щось питаються робити. Це не тільки в Рівному. Є дуже багато школ, яка є в Рівному, є ще в Костополі, є в Сарнах. На сьогоднішній день дуже гарний стадіон. Вчора були ми в Араші, дуже гарний стадіон, він супер. Ми плануємо на слідуючий рік затягнути ще одні змагання. На жаль, в місті Рівному нема стадіону, але ми хочемо 10 чемпіонат України на 10 тисяч метрів, щоб відбулись в Рівненській області. Є можливість у Вараші, ви так кажете, так? Так. Тобто, по суті, Рівне тут зараз відстає від інших міст Рівненської області завдяки розвитку там легкої атлетики. Ми от і маємо такі хороші результати, як друге місце. Так, відстає, тому що немає інфраструктури. Інфраструктура, вона потрібна була не тільки легкій атлетиці, а це було і футболісти використовували, і баскетбол використовували інколи для загально-фізичної підготовки. Волейбол дуже часто приходить на стадіон. Дуже багато людей
які приходять і займаються на стадіоні, на доріжках, підсобні приміщення, які можна використовувати на стадіоні. На жаль, на сьогоднішній день цього нема. Я так рахую, як з'явиться, то у нас трошки більше людей стане займатися, тому що будуть з охотою віддавати батьки своїх дітей, не тримати вдома, тому що немає інфраструктури, бояться деякі діти. Як, до речі, зараз саме з цим, з наповненням нових спортсменів, чи достатня кількість людей, які хочуть от це, йти в легку атлетику і там присвятити цьому своє життя? Ну, скажімо так, що батьки не дуже охоче інколи проводять, але коли вони проводять на пробне тренування, ти їм показуєш, в мене є практика з наших тренерів, що вони знімають і викладають у групу, там, де підключені батьки. Батьки бачать рівень дітей, які займаються, і вони тоді з охотою віддають тренуватися. Але такої навали дітей поки що нема. На жаль, нема того, що в зимовий період, осінній період, це все відбувається майже на вулиці, то... Бігаєте нас по снігу? Ну, по снігу, і по снігу теж бігаю. Так, на жаль, немає інфраструктури, немає такого масового заняття. Обіцяли нам наші керівники обласні, коли бігали по форту, що зроблять. Ну, цей рік почався, ДФРР не включений, той стадіон «Форт» нещасний, але розмови йдуть. Ви не перша людина, яка в нас в студії говорить про інфраструктуру Рівного, що вона в жахливому стані, і інфраструктура області загалом спортивна в жахливому стані. Але от якщо так порахувати, то, по суті, тренуватися можна на Водняку в університеті і на стадіоні «Форт», чи я трішки помиляюся, ні, чи там не можна тренуватися? Ні, стадіон «Форт» не пристосований для того, що там асфальт на сьогоднішній день, він трошки підчистили. І так і залишили. Але хотілося б, щоб там не тільки легка атлетика, а й інші види спорту. Ми взагалі була пропозиція його передати на Рівненське відділення юного спорту, щоб вони долучились до того. Тому що у нас є люди, які займаються легкою атлетикою, інваліди, на них інколи подивися, то жалкують, що нема у нас достойної інфраструктури. А є легкоатлети, інваліди, які досягають якихось певних вершин, і в них нема цих умов. Угу. Оце дуже прикро. Якщо «Форти» відсовуємо в сторону, залишається один стадіон університету водного господарства? Так, так. Тобто він єдиний на все місто, де можна, по суті, займатися легкоатлетикою? Так, єдиний, який більш-менш, але там вже застаріле покриття, воно знаходиться в неналежному стані, то приходиться інколи самим тренерам, працівникам стадіону поправляти його. Ці спортивні майданчики, які будують в Рівному за рахунок громадського бюджету, якось трішки покращують ситуацію, чи все ж таки вони не те, що треба? Легкоатлети займаються в парку Шевченка, одна з таких локацій. Дуже приємно на ньому займатися, але він маленький. Для того, щоб тренувати, скажімо, біг на 400 метрів, треба бігати отрізки. Відрізки, які 200-400, а коли відрізок 30 метрів, ти сильно не розвієш там витривалість, спеціальну витривалість. Тому хотілося б, щоб не тільки майданчиками рівно, можна в школах робити достойні стадіони, на яких будуть люди займатися. Це в місті дуже багато людей, які займаються, ввечері вийдете в парк і побачите бігущих людей, які збивають ноги по асфальту. А там інколи травматично, тому що асфальт не рівний. Спартанські мови виходить. Так, так. От якщо говорити вже про плани федерації, які плани федерація будує легкої атлетики, будує на цей рік? Що плануєте провести? Хоча б знаємо, що ковідний рік теж буде важко, але хоча б якісь плани, можливо, є? Дуже складно наперед планувати. В прошлому році було, і в цьому році ми запланували календар змагань, який, на жаль, з-за локдаунів, карантинів ми не виконали, тому що є певні обмеження. Але мені дуже приємно, що ми проводили в прошлому році 47-й турнір. Кубок Рівне. Він дещо скороченою в такій формі проходив, але ми його провели. І чемпіонат області після піврічної майже перерви ми провели. В цьому році у нас 10 числа ми Оздюшор буде проводити відкритий перший Оздюшор і планується 17 квітня чи пізніше? Квітня.
І 17 числа квітня планується проведення відкритої першої сесії США Костопільської на новому стадіоні в місті Костопіль. Говорили вже за інфраструктуру. Запитаю вас, чи вірите, що от добудують таке, дореконструюють стадіон «Авангард» та у Рівному, і які ваші прогнози, за скільки часу? Ну, я відношусь до тої категорії людей, які оптимісти, то я вірю в те, що воно буде. Питання часу, єдине питання, що буде здорожчання проєкту з кожним роком. Як тільки буде затягуватися на кожний рік, мені дуже в цьому плані сподобалась територіальна громада Смиги. Вони запланували стадіончик з футбольним покриттям, футбольним полем. І вони сказали, бажано, щоб ми це взяли гроші і за один рік зробили, щоб не тягнулося, не переходили. Але от такий об'єкт, як стадіон, як правило, такі об'єкти не закінчуються за рік-два. Тобто чекають його не тільки футболісти, але й легкоатлети? Так, так. Дуже багато людей. Коли ми перший день закрили стадіон «Авангард», ми виходили вже зі стадіону, висіла табличка, що заняття заборонені, де реконструкція. І приїжджає жіночка, каже, а може тут побігати? І вона з сумом, дивлячись на цю табличку, каже, а де бігати? А нема ж місця де. І такий стан, я думаю, що воно повинно закінчитися рано чи пізно, але ми дочекаємося все ж таки стадіону. І останнє запитання, про що мріють легкоатлети і ви в Рівному от найближчим часом? Про що взагалі, які мрії в рівненських легкоатлетів? Умови. Передусім це умови для занять. Тому що в цих умовах, що на сьогоднішній день у нас є, ми ще питаємося, що ж провести, добитися, це дуже складно, дуже тяжко людям, які тренерські кадри, вони не молодіють, старший і старший з кожним роком. І хочеться, щоб ті люди, які у нас на сьогоднішній день є, щоб вони показали максимальні результати. А завдяки інфраструктурі це можливо. А коли нема, приходиться грати з виїздами. Дуже багато виїздів. Ми виїжджаємо на інші місця тренувань, їздять в Костопіль, в Луцьк. Ну, додаткові витрати. Так. Да. Нам навіть були пропозиції проводити чемпіонат області в місті Луцьк. Ну, це ж смішно. Чемпіонат Рівненської області. Ну, Рівненський зараз їздить по Україні. Ну, їздить. І так само, напевне, доля така сама і легкоатлетів. Ми не можемо деякі старти виносити, тому що це пов'язане з обладнанням. Також тренування кажуть, ідіть, тренуйтесь в школах. Це пов'язане з обладнанням. Бар'єри ти не поставиш в спортзалі, тому що це воно буде порушувати покриття, десь якісь незручності для людей. Плюс є не тільки там колодки, низький старт треба навчати людей. Теж нема спеціалізованого покриття, воно шиповане все. Це є проблемою, дуже великою проблемою. Ну, сподіваємося, що таких проблем буде менше. Вам дякую за розмову. Дякую. Нашим глядачам ж нагадаю, що з нами спілкувався голова Федерації легкої атлетики у Рівненській області, також заслужений тренер України Олег Машанінков. Залишається із нами, у нас ще є дещо цікаве. Рівненський професійний боєць змішаних єдиноборств ММА Андрій Хохлов провів свій черговий рейтинговий професійний поєдинок на турнірі в Польщі. Наш боєць у підсумку ефектно нокаутував суперника фактично на першій хвилині сутички. І потрапив з того ревелаційно скористати. Серед них не останнє місце. На цьому у мене все. Залишайтеся із ITV, бережіть себе та вболівайте за своїх. На все добре і до побачення!